Повертаючись увечері додому, Віктор Сорока щонайперше вмикає новини і щоразу сподівається почути якусь звістку про сина. Він був на Бердянську, 27-річний Василь Сорока. Коли вперше прийшла новина про кораблі, Віктор ще не знав, що його син на одному із захоплених суден і що він поранений. Батько моряка розповідає, що для них з дружиною найгіршим у цій ситуації був інформаційний вакуум. Інших моряків показали по телевізору із зали Сімферопольського суду, а про їхнього сина інформації не було. І чоловік почав діяти. Їздив в Одесу виступати на телеканалах, у Київ на зустріч із президентом. Потім американське посольство, омбудсмен та резиденція патріарха. Згуртував навколо себе і інші родини військовополонених. Вони просто переводили кораблі по нашим кордонам, як кажуть, чи нашим водам. Переводили з нашої території на нашу. Ніякої спецоперації не було. Тому що він просто сказав, ми йдемо в море. Якби якась спецоперація, він би сказав, бо нас все серйозно. А так він сказав, через три дні я зателефоную. Поранення, полон, адвокати. Для батьків Василя Сороки це так, як грім на голову. Ще два тижні тому моряк приїжджав з друзями, дружиною та малим онуком. Тут, на Одещині, його чекають постійно. Кожна звісточка дорога. Саме головне, що живий. Це таке щастя. Це таке щастя, що він живий. Світ має почути, що українських моряків захопив агресор, і він повинен їх відпустити. Для цього Віктор стукає в усі двері, пише листи церковним ієрархам, послам і президентам. Він каже, мій син на мене сподівається.